Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Комахи восени. З настанням осені життя комашок змінюється. Деякі комашки забиваються в щілини, у кору дерев, ховаються у купу сухого листя, зариваються в ґрунт і там зимують. А є комахи, які зовсім зникають, а багато з них навіть гине з настанням перших холодів. Сонечко шукає собі місце для зимівлі під корою пеньків, ховається в моху, під опалим листям, а найкмітливіші ховаються в квартирах і будинках, а мурашки шукають собі схованку у глибоких підземних мурашниках. З настанням холодів бджілки не впадають у сплячку, вони перестають рухатись і збиваються в купу, зігріваючи один одну. Метелики, лимониця й кропив'янка забиваються у дупла, під кору дерев, ховаються на горищі і сидять ледь живі в очікуванні тепла. Майже всі оси живуть до осені, а з настанням холодів вони гинуть. Залишаються лише молоді самки. Зиму вони проводять у сплячці, а навесні починають будувати власні гнізда. Павучки, які живуть у лісі або на вулиці, ховаються у дерев'яній корі, а ті, що лякають нас вдома, засинають десь у щілинах. Мухи впадають у сплячку і можуть проіснувати півроку і більше, а з настанням тепла вони оживають, але немов сонні. Пізньої осені в парках, лісах, на луці тиша. Комахи приготувались до зими. А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!